Вітаю на Суспільному. Сьогодні говоримо на таку тему, як письмова згода на посмертне донорство. Що це за документ, хто його може написати та, головне, навіщо? Про усе це зараз запитаємо у трансплант-координаторки Волинської обласної клінічної лікарні Тетяни Мигалеги. Доброго здоров'я, Тетяна. Вітаю вас на Суспільному. Власне, останнім часом, останні два тижні, стрімко зросла кількість людей, які написали ці письмові згоди. Розкажіть про це. Якщо брати попередні півтора-два роки, то було зареєстровано близько 7-8 прижиттєвих згод. За останні навіть менше, ніж два тижні, ця кількість зросла до 14, тобто в загальному вже це більше 20 прижиттєвих згод, які волиняни надали конкретно мені, трансплант-координатору Волинської обласної лікарні. Після чого ж пішов так цей процес? Активізувався? Активізувалося все після того, як до мене в гості прийшла Іванка Рудишин, надала прижиттєву згоду і поширила це в соцмережах. Після цього просто дзвінки кожного дня, по кілька людей, домовляємося про зустріч, приходять, надають згоду. І це дуже тішить, дуже класно, і я дуже задоволена. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб врятувати людей, які потребують трансплантації органів. Тобто в Україні останні три роки дуже стрімко розвивається трансплантація, і взагалі трансплантація є двох видів – родинна і трупна. Якщо говорити про родину, це трошки легше, тому що є родич, який погоджується надати орган, і ми проводимо родинну трансплантацію. Якщо ж говорити про людину, яка потребує трупного органу, то це може або людина надати прижиттєву згоду, або ж, якщо в клініці є людина з діагнозом смерті мозку, то я як трансплант-координатор запитую згоди в близьких родичів. Ця журналістка, про яку ви вже згадали, Іванна Рудишин, вона, коли підписала цю згоду і збиралася про це розказати, чула такі перестороги. Було таке серед знайомих, що мені говорили, ти от зараз підеш, підпишеш згоду, а завтра тебе десь там в під'їзді вб'ють, щоб забрати твою нирку. То це єдине таке, з чим довелося зіткнутися. Теорії про те, що ви напишете прижиттєву згоду, вийдете з клініки і там мої колеги вас десь вдарять по голові чи завезуть в лікарню, це все так не працює, тому що трупним донором може бути людина, яка знаходиться в клініці і якій діагностована смерть мозку. І це може бути після ДТП, тобто важкої травми голови, несумісної з життям, або ж інсульт, геморагічний або ішемічний. Чи можна відмовитись від такої згоди? От, наприклад, я написала, чому передумала? Звичайно. І це досить правильно по відношенню до людей, тому що кожен має право і надати згоду, і відкликати попередню надану згоду, і навіть відкликати попередню відкликану надану згоду. Тобто кожне ваше рішення, воно правильне, воно сприймається нами і фіксується в програмі. Програма називається ЄДІСТ – Єдина державна інформаційна система трансплантації, куди вносяться всі дані про людей, які потребують органів, про анатомічні матеріали, про живих родинних донорів, а також де ми реєструємо згоди громадян, тобто прижиттєві згоди на посмертне донорство. Цю інформацію, вона є закрита, тобто якщо я зареєструвала прижиттєву згоду, то бачу її лише я. Якщо в лікарні знаходиться людина, якій встановлює діагноз смерті мозку, то лікарі не знають, чи надавала вона прижиттєву згоду. Тобто у людей страх, що от лікарі будуть знати, вони мене не будуть лікувати, вони зроблять з мене донора. Так не працює. Тому що інформація висвітлюється вже після діагностики смерті мозку, коли реанімація попереджає трансплант-координатора, що в них є людина з діагностованою смертю мозку. Трансплант-координатор починає вносити в програму дані, і тільки тоді програма висвітлює, що ця людина за життя дала прижиттєву згоду. Тобто це означає, що я не зобов'язана розмовляти з родичами, запитувати в них згоди, тому що ця людина за життя дала прижиттєву згоду. Також під сюжетом Суспільного на цю тему користувачка соцмережі написала: «От зараз почнеться торгівля органами, ще тільки цього бракувало». Що можете відповісти на це? Я цю інформацію завжди сприймаю інколи навіть з гумором, тому що я розумію, що люди, які таке пишуть, вони не володіють інформацією. І в цьому, по суті, немає нічого страшного. Для цього ви сьогодні тут, і для цього є я. Мій телефон можна знайти на сайті Українського центру трансплант-координації. І навіть якщо в людей є хоч якісь питання, пов'язані з трансплантацією, я завжди готова відповісти, розповісти. Орган, за нього ж плати немає, так? Ні, немає. Все, що стосується трансплантації, воно є в умовах пілотного проекту.
Тобто ні людина, яка надала органи, ні людина, яка надала прижиттєву згоду, ні її родичі не отримують ніяких за це коштів. І тим більше людина, якій проводять трансплантацію, вона за це не платить, тому що все оплачує держава за рахунок пілотного проєкту. Де можна написати цю згоду? У Луцьку? В Луцьку це можна зробити в Волинській обласній лікарні і можна зробити в міській лікарні. Будь-який зручний для вас месенджер чи телефонна розмова, це все сприймається дуже добре, позитивно. Домовляємося про зустріч, коли зручно. Я, наприклад, навіть якщо людина в будній день не може, я можу на вихідні приїхати на роботу, оформити цю прижиттєву згоду. Для мене то не є проблемою, тому що я до цього ставлюсь досить відповідально і я дуже тішусь кожній прижиттєвій згоді, тому що це дуже важливо для нашої країни. Це тривалий процес? Потрібно якісь документи, можливо, чи медичні довідки, чи просто можна прийти і написати? Все, що потрібно для того, щоб надати прижиттєву згоду, це паспорт і ідентифікаційний. Якщо це ID-картка, то там вказується ідентифікаційний, тобто цього достатньо. Чи багато писанини? Ні. Це займає максимум 10 хвилин. Насправді, інколи це займає трошки більше, але це чисто через те, що люди цікавляться, люди задають багато запитань, я пояснюю, все розказую, тому це може бути трошки довше. Якщо саме оформлення документації, то це не більше 10 хвилин. Хто може написати цю згоду? Написати згоду може будь-яка повнолітня дієздатна особа, яка не страждає на психічні захворювання. Якісь діагнози чи стануть на заваді? Людині якісь хронічні хвороби, можливо? Хронічні захворювання є відносними протипоказами, тобто це вже вирішується трансплантологами, вже потім, скажімо так. По суті, якщо людина має бажання написати прижиттєву згоду, то вона це може зробити з будь-якими хронічними захворюваннями. Першими, хто написав цю згоду, зокрема, були ви. Та, я. Бачили, що лікарі теж включилися в цей процес. Тому що ми ж найбільше всіх розуміємо, чому це важливо, і ми бачимо пацієнтів, які потребують ці органи. Після смерті кожної людини рідні приймають, так? Якщо згоди не залишилися, рідні приймають рішення, чи будуть вони надавати згоду на донорство свого померлого родича чи ні. Так, і це досить складний момент, тому що багато родичів просто не готові брати на себе цю відповідальність. Тому я завжди кажу, що навіть якщо ви не маєте можливості чи бажання надати прижиттєву згоду письмову, то хоча б проговоріть це з родичами і зрозумійте їхню позицію, свою позицію, як би ви хотіли. Чи готові ви після смерті врятувати від 2 до 8 і більше життів? Це дуже велика кількість людей. Тобто одна людина може врятувати 2, 4, 6, 8 людей. Це неймовірно. І розуміння цього, що ти після своєї смерті будеш корисним і врятуєш багато життів, мені здається, що це чи не найкраще, що може бути. Люди, з якими я спілкувалася, які написали згоду на донорство, вони кажуть, що ми це робимо для того, щоб зняти оцей вантаж зі своїх родичів, щоб вони після смерті не брали на себе таку відповідальність, про це не думали. Якщо брати мене конкретно як трансплант-координатора, чи просто там доньку мами, да? Тобто я би хотіла знати, як моя мама до цього відноситься. Тому що якщо, не дай Бог, щось стається, я маю знати, чи вона хотіла би. Було би краще, якби кожна людина знала позицію свого родича для того, щоб потім легше було прийняти це рішення і все-таки не думати, як я буду спати вночі, чи що скажуть люди в селі. Тому що це дуже часто, якщо відмови при розмові з родичами, то це що скажуть люди в селі. Тобто немає думки, що я врятую кілька людей цим рішенням, чи це так неймовірно, що люди продовжать жити, а там такі перестороги. Українці зіштовхуються з пропозицією написати цю згоду? Там, скажімо, при оформленні водійського посвідчення, можливо, пропонують, інформують, що є, ще є такі згоди? Я таке чула, і навіть в мене був один телефонний дзвінок, що мені сказали, що я отримав права, і я автоматично стаю донором, я цього не хочу, як мені це відмінити? Але на даний момент, на сьогодні, в країні можливий тільки єдиний варіант надання прижиттєвої згоди – це трансплант-координатору. До початку війни планувалося це зробити в Дії, тобто, що просто людина зайшла в телефон і поставила галочку. Але, на жаль, враховуючи всі події, це все призупинилося, але я сподіваюся, що після закінчення війни це все відновлять, і це буде максимально зручно і максимально просто для кожного громадянина України. Ви назвали, що 20 людей вже написали згоду.
ради, окрім лікарів, яких ми особисто бачили, як вони писали, хто ще ці люди? Це в основному жінки. Я, до речі, навіть не знаю їхні професії. Ну, Іванка Рудишин, Тетяна Хомич – це журналісти, вони почули, вони прийшли, написали. Але інші дівчатка – це ну, звичайні громадянинки Волинської області, які почули, побачили, почитали статтю. Прийшли, є кілька чоловіків, але їх все ж таки меншість. З 2019 року в Україні вступили в силу зміни до законодавства, які дозволяють пересадку органів не лише від родинних донорів, а й від трупних донорів. З тих пір я знаю, що кількість операцій щороку зростає. І останні два роки вона стрімко зростає. Розкажіть про це. Так, це ви правду кажете, що всі ці показники дуже зростають, і з кожним роком вони набагато більше, ніж попереднього. Наприклад, за ці півроку ми виконали 70% від попереднього. Тобто, ну, це досить велика цифра, і це дуже тішить, але це завдяки тому, що іде популяризація трансплантації, що люди розуміють, наскільки це важливо, і саме йде мова про трупне донорство, тобто більша частина родичів, майже 80, можливо, і більше відсотків, вони дають згоду. І це нам дає можливість врятувати велику кількість людей. Тому що родині – це одна нирочка або частина печінки. Тобто, якщо людина, яка потребує серця, то в неї можливість немає родинної трансплантації. В неї є шанс лише на трупний орган. Скільки людей на Волині, зокрема, потребують пересадки органів? Є статистика, що в країні більше 5000 людей потребують трансплантації. Якщо говорити про конкретно Волинську обласну лікарню, то в моєму листі очікування знаходиться близько 60 людей. Можливо, вже трошки більше, я там ці цифри не уточнювала. Так. Тобто 60 волинян потребують якісь життєво необхідні? І це лише в Волинській обласній лікарні. Тобто є ще центр трансплантації в Ковалі, там я впевнена, що теж є певна кількість людей, які потребують, які стоять на листі очікування. Тому що програма ЄДІСТ, вона єдина на всю країну, але в кожного центру є свій лист очікування. Доводиться чути про те, що от там вперше пересадили серце. Вперше дитині маленькій, там 4-річній, 6-річній зробили пересадку. Якісь останні такі, можливо, пригадайте випадки, можливо, волинські наші лікарі, трансплантологи зробили якусь таку операцію, про яку можна сказати, що це диво для України. Кожна трансплантація – це диво, повірте. Що родинна, що трупна, що це дітки будуть, що це дорослі. Тому що це люди, які без цих органів, вони просто помруть. Вони кожного дня просинаються, вони навіть не знають, чи доживуть до вечора. Вони, ну, їхній організм, він не працює, їх орган. Тобто в них надія лише на трансплантат, та? Тобто на трансплантований орган. Тому кожна трансплантація – це дійсно чудо. Деякі висвітлюються в СМІ, деякі не висвітлюються, але вони всі варті нашої роботи і роботи країни, що стосується трансплантації. Люди після пересадки органів, пацієнти, вони потребують пожиттєвої медикаментозної підтримки. Я бачила, що до вас особисто приходила пацієнтка за рецептом. Так? Так. От розкажіть про це. Держава забезпечує? Все забезпечує. Починаючи від трансплантації, закінчуючи препаратами. Препарати назначаються всім пацієнтам після трансплантації для того, щоб організм не відторг цей орган, тому що він чужорідний. Будь-то родич, але будь-то трупний, все рівно організм вважає, що це не його орган. Тому дається супресія. Вона дороговартісна. Раніше це видавалося в клініках, тобто держава розподіляла між клініками ці препарати, і клініка вже видавала пацієнтам пересадженим. Зараз це набагато спрощеніша система, тому що я виписую рецепт людині, їй смс-ка приходить на телефон, людина йде в будь-яку аптеку, де написано «доступні ліки» і отримує ці ліки. Тобто це може бути в селі, в районі, в місті. Вона не зобов'язана сюди їхати кожен тиждень чи там кожні 3 місяці для того, щоб отримати ці препарати. Пацієнти, які оперували за кордоном, вони теж мають право на медикаментозну підтримку держави в Україні? Звичайно, звичайно. Тобто вони мені привозять виписку там з тої ж Білорусі чи з Туреччини. Я їх вношу в програму, попереджаю, що от людині проведена трансплантація просто не в нас, а за кордоном. І так само повноцінно виписую їй ті ж препарати. Так само ми їх ведемо, тому що, по суті, якщо вони пересаджені за кордоном, ну, грубо кажучи, за ними вони не будуть їздити кожен тиждень за кордон. Тому ми їх абсолютно спокійно ведемо, коригуємо імуносупресію, тобто дозування цих препаратів. Ну і трансплант-координатори по Україні виписують рецепти абсолютно рівноцінно, як і пересадженим в Україні. Ну що ж, на цьому і завершимо. Дуже дякуємо вам за цю розмову, за цю роботу і просвітницьку діяльність, якою ви займаєтесь. Для глядачів нагадаю, що з нами розмовляла трансплант-координаторка Волинської обласної клінічної лікарні Тетяна Мигалега. Будьте здорові!